Стати чудотворцем для тих, хто живе без батьків. У Сумах благодійники влаштували акцію збору подарунків для дітей-сиріт до Дня Святого Миколая. Жителі приносили гроші, солодощі, іграшки, фрукти, канцелярію та засоби особистої гігієни. Які ще подарунки привезли в будинки-інтернати, розкажемо в сюжеті. Співорганізатор акції збору подарунків для дітей у будинках-інтернатах Дмитро Дубовик каже, що цей захід вони проводять щорічно. Сумчани вже 9 років поспіль мають змогу стати таємним миколайчиком для дітлахів. Та наразі через війну їхні потреби змінилися. Крім іграшок, малечі потрібні ще й павербанки та ліхтарики. У нас повелась така традиція, мабуть, вже 8-9 років, що ми з нашими друзями з двору вирішили зробити якусь добру справу перед новим роком, і вирішили зробити маленьку акцію. Ну, ми тоді зробили, просто нас там було 8-9 людей, ми тоді зробили як чисто від себе, у колі своїх друзів, а потім почали масштабуватися, виходити тут збирати. І якось воно стало такою доброю традицією, що ми збираємо гроші, подарунки і солодощі, і все інше потрібне для дітей, і веземо у дитячі будинки. Дитина – це маленька людина, яка потребує турботи, уваги та любові. І допомогти сиротам – це той мінімум, який може зробити кожен, каже пані Віталія. Після того, як жінка стала мамою, зрозуміла, наскільки важливо дарувати радість вихованцям будинків-інтернатів. Ми розуміємо, як це зараз важливо, тому що кожна дитина хоче іграшки, хоче нові іграшки, хоче якоїсь, не знаю, турботи, уваги. Тому ми кожен рік возимо, речі і іграшки дитячі. До акції долучилися і військові. Діти, які от щойно ми стояли, розповідали нам вірші про майбутню нашу перемогу. Це дійсно дуже мотивує, тому в цей день ми вирішили, що треба і нашим колективам якось допомогти цим дітям. Саме це нас мотивує всіх. Усі зібрані подарунки організатори відвезли в дитячі будинки, що розташовані у Сумах та області. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».